Аптечки, розгрузки, підсумки для магазинів, рюкзаки, наколінники, спідню білизну, а ще балаклави, бафи та шапки. Ці та інші вироби виготовляють для військових волонтери у Новомиргороді. Ще на початку повномасштабного вторгнення вони обладнали цех, куди свої швейні машинки позносили жителі громади. Спочатку почалось з того, що сітки почали плести люди у коридорі, і скрізь по стінах були понавішували. А потім, коли хлопці почали звертатися, що в них нема самого необхідного, там аптечок, розгрузок і інших потреб, дівчата почали пробувати шити. Всі в основному працюючі. Я працюю до обіду, після часу дня десь до 7-ї вечора тут. Дівчата є навпаки, до обіду тут, десь до часу дня далі працюють. В основному це вчителі, там школа мистецтв, спортсмени, різні люди у нас є. Є й пенсіонери. Найбільший попит серед військових мають баули. Це об'ємні сумки для особистих речей. На їх виготовлення треба найбільше часу. На спину як рюкзак, вони можуть його носити. З найвеликий, там. Скільки кілограмів витримує? Вважається 70-80 літрів. Усього в цеху працює 18 швачок. Більшість з них за машинку сіли уже під час війни. Навчала їх Олена Лукомська. Вона єдина професійна швачка. Власноруч розробляла лекала за натівським зразком. Усі вироби перевіряли на міцність і практичність. Відверто, я більше на хлопців орієнтувалася, на їхні вимоги. Спотикалася на багато чому, переробляли багато чого. У нас вийшла та продукція, яка зараз є, і я, наприклад, її задоволена. Наші аптечки, ось приходив наш теж хлопець, він тут, він теж військовий, і він так не скептично поставився, каже, там воно порветься, закріпочки попробувати, тут теж дірветься до ворота, знаєте, це піде. На кожен виріб, що виготовили у цеху, кріплять власні емблеми. Скрізь або пришиваємо такі клаптики, або якщо тканина сквітла, одразу ставимо печатку в баулах, в аптечках, в збросах, щоб видно було, що це зроблено руками, що це зроблено волонтерами Миргорода, бо хлопці ж бачать, що це саме для них їхня громада старалася. За місяць кравчині виготовляють понад 300 елементів амуніції. Її військовим надають безоплатно. Втім, волонтерам постійно необхідні тканини та фурнітура, тож підтримати їх фінансово можна за реквізитами. Їх знайдете на сторінці організації у соцмережах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.